Вітаю глядачів живого телебачення. Я Володимир Мороз, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Упродовж 2023 року УГКЦ відзначала рік священномученика Йосафата Кунцевича у 400-ліття його трагічної загибелі у Вітебську. Життєпис цього уродженця міста Володимир у сучасній Волинській області України, ченця Василіянина і полоцького архієпископа – відомий людям, які цікавляться темою історії. Хоча й тут є чимало міфів, закладених ще російською конфесійною, ворожою до всього українського історіографією XIX століття. Характерною рисою цих міфів є зумисна відсутність конкретики, бажання емоційно впливати на аудиторію через використання розмаїтих штампів. Особливо малознаним у наші дні є те, що священномученик Йосафат був інтелектуалом, автором низки текстів, зокрема й катехизму. Знаково, що він брався за перо, спонуканий душпастирським запалом. І це природно, бо і як простий ще монах, і як архієрей у Полоцьку, він постійно контактував із загалом вірних. Він знав їх добре. «Не втрачай надії, я сам буду молитись за тебе, сам буду покутувати за те, що ти так вперто грішиш». Так говорив Йосафат тим людям, які каялися, а потім бралися за старе. Так він закликав не розчаровуватися. І тут згадаємо приказку, що святі – це не ті, які не падали взагалі, а ті, які знову вставали і йшли далі. Зберігся текст катехизму, який священномученик написав між 1618 і 1623 роками. Заголовок його довгий, починається словами «Наука, яко вірити, має каждий». Як встановила дослідниця Маргарита Корзо, катехизм Йосафата створений на основі катехизму польського єзуїта отця Якуба Ледесми. Але, звісно, зміст його представляє інкультуроване до реалій Київської унійної, тобто греко-католицької, митрополії соціальне вчення церкви, базоване ще на спадщині часів Київської Русі. Структура цього катехизму виглядає наступним чином. Про віру, про Господню молитву «Отче наш», про 10 заповідей Божих, про 7 тайн церкви. Загалом у Йосафатовому катехизмі знаходимо цілу низку місць, в яких йдеться про соціальні виміри життя християн, про їх співжиття у суспільстві. Передусім варто наголосити на тому, що він розглядає і пояснює в цьому ключі вже Господню молитву. От, наприклад, питання «Чому ми кажемо «Отче наш», а не «Отче мій»?» Відповідь – «Тому що він є отцем для всіх людей, а ми поміж собою є братами, синами одного доброго батька». Як бачимо, Йосафат звертає увагу на спільнотну природу людини і на те, що всі люди рівною мірою діти Божі. Йдемо далі. І бачимо, як щодо 7 речей, які ми просимо у Господа в молитві «Отче наш», у випадку 5-го прохання священномученик акцентує на потребі бути взаємно милосердними з ближніми. Питання з катехизму. А в 5-му про що просимо? Відповідь. Щоби нам простив гріхи і провини наші, так як ми прощаємо нашим ближнім, бо Господь Бог буде з нами так обходитись, як ми обходимося з нашими ближніми. Полоцький архієпископ жив у феодальному ще суспільстві, для якого був характерним чіткий поділ людей на стани. Але й тут він вказує на те, що всіх людей єднає. Єднає це наявність не лише прав, а й обов'язків. От приміром, щодо 4-ї заповіді біблійного декалогу в катехизмі читаємо питання. Які є роди батьків? Відповідь. Є їх 4 роди. Найперше, батьки природні, які нас народили, так само і діди. І так далі. Відтак, духовні отці, якими є священники, духовні настоятелі і вчителі, по-третє, ті, що панують над нами, управителі і світські урядники, по-четверте, старші люди з причини їхньої старості. Їх усіх повинні ми шанувати, кожного з них відповідно до його стану. Можна подумати, що тут Йосафат, так структуровано виклавши думку, йде за якимось західним, єзуїтським, можливо, взірцем соціального вчення церкви. І прийнявши цю тезу, ми помилилися б.
Річ у тому, що вже, зокрема, у поученні єпископа Луки Жидяти 11 століття ми бачимо цю ж конструкцію – шанувати, перше, старших людей, друге – своїх батьків, третє – князя, четверте – духовенство. Усіх без винятку людей автор катехізму, тобто Йосафат, закликає до взаємоповаги і турботи, прагнучи будувати відповідне суспільство. Зрозуміло, що Йосафат схиляє слуг шанувати своїх керівників, але й керівників схиляє шанувати своїх робітників. Читаємо у катехізмі таке питання. А як пани мають ставитися до своїх слуг? Відповідь. Так, як батьки до синів. Як до братів у Христі? Цікавим є і важливим також тлумачення священомучеником Йосафатом п'ятої заповіді «Не вбий». Її, згідно з катехізмом, виконуємо, не роблячи нічого злого своєму ближньому. Тобто «Не вбий» – це не тільки щодо прямого вбивства. У зв'язку з цим звернімо увагу на вміщений у катехізмі перелік гріхів, які волають до неба про помсту. Цитата. Таких гріхів є чотири. Перший – добровільне вбивство людини. Другий – содомський гріх. Третє – гноблення вбогих, вдів і сиріт. Четвертий – затримання належної платні робітникам. Згадаймо, як уже за часів Незалежної України у 2000 році Синод єпископів УГКЦ змушений був видати спеціальне звернення християни і невиплата зарплатні. У цьому документі він також нагадував владі про очевидні, начебто, речі, як Йосафат у 17 столітті. Зрештою, працю з донесення певних істин церкви церкві доводиться виконувати постійно, кожному поколінню заново. І тут важливо, що церква має на що опиратися. Так як Йосафат опирався на традицію Київської церкви ще княжих часів, будучи відкритим до скарбів всієї Вселенської церкви, так сучасна українська греко-католицька церква користає зі спадщини Йосафата. Важливо знати, що традиція соціального вчення церкви, етапом якої була поява катехізму священомученика Йосафата Кунцевича, перервана не була. По його смерті цю працю продовжили наступні єпископи, а у 18 столітті вона розквітла багатою програмою видання катехетичної літератури у Почаївському Василіянському монастирі Успіння Пресвятої Богородиці. Ось як характеризує її дослідниця Йоанна Гетка. Пропонований у цих виданнях наказ дотримуватися закону відрізняється від трактування міжлюдських зв'язків у православній теології, які робили ставку на зміцнення абсолютної влади, зокрема через підпорядкування особі державі та її владі. Передаючи конкретну виховну модель, ці тексти, що їх потім поширювали унійні духівники серед вірних, створювали певною мірою також пізніші суспільні відносини і вплинули на формування громадянського суспільства на руських землях колишньої Речі Посполитої. Джерела містять ще багато цікавого з історії УГКЦ. Головне – прагнути ці скарби пізнавати. На цьому наразі все. Підписуйтеся на соціальні мережі Живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.